ірландцям, там, помічникам. Там вона освітлюється, але в минулому році ми її освітили. Так? Минулому чи в цьому? В цьому році, так? До того швидко звикаєш. В цьому році ми її освітили. І так виходить, що там десь 8-10 стовпів треба поставити від школи до цієї, до підземного переходу і освітити цю лінію. Це було б дуже добре, бо діти бояться вночі туди ходити. Більш того, відсутність освітлення там дає можливість, що там хтось може щось погане робити. Опрацюйте, будь ласка, це питання. Ми їдемо на місце, подивимось. Так, може зараз там не обов'язково супер красиві ці опори. Ми зараз, у нас є гарні, хороші опори, які ми демонтуємо на Намибі. Там в парковій зоні їх можна спокійно використовувати. Там ще питання з геопарку. Розмовляв з вами, де почистити цей парк. Це наступний рік, начебто, у нас заплановано, ця частина цього парку. Який Карл сам це робив, але тут ж не дали. Там наступний рік ми запланувалися, ж ми бачимо, що цю зону якраз... Ми його передаємо? Ми передаємо там? Ні. Парк може бути? Парк, так. Ну, тобі треба чітко. Зафіксували, так? Да? Да.